19 липня стався глобальний програмний збій, який зачепив усі країни світу. Експерти називають його найбільшим збоєм за всю історію. Що насправді сталося? Збій стався через оновлення програм від компанії CrowdStrike, що займається кібербезпекою. Воно зачепило системи на Windows. Велика частина пристроїв, що встигли оновитися, почали показувати сумнозвісний синій екран смерті. Одними з перших з проблемою зіткнулися в Новій Зеландії, Японії та Австралії. Ситуація ускладнилася також тим, що деякі ЗМІ почали публікувати неперевірені дані, стверджуючи, що це була кібератака, хоча насправді це не так. Великі авіакомпанії, зокрема American Airlines, Delta, Ryanair, KLM та United, скасували тисячі авіарейсів. У KLM заявили, що через збій обслуговувати рейси стало просто неможливо. Ось як виглядав стенд авіакомпанії Delta в Австралії. Великі міжнародні аеропорти по всьому світу, такі як JFK у Нью-Йорку, Міжнародний аеропорт Сінгапуру та Амстердамський Схіпхол, повідомили про значні затримки, а замість електронної реєстрації на рейси працівникам довелося повернутися до ручної реєстрації, коли імена пасажирів просто писали ручкою на листках. Деякі іспанські аеропорти тимчасово перейшли на ручне керування польотами, а литовище Берліну взагалі тимчасово скасувало всі рейси. За даними Bloomberg, збій вплинув на роботу аеропортів Мумбаї, Токіо, Сінгапуру та Гонконгу. На цьому таймлапсі можна побачити, як збій вплинув на авіарейси над США рано зранку за місцевим часом. Хоча вже за кілька годин American Airlines повідомили про повне відновлення роботи. Загалом через збій було скасовано понад 4 тисячі рейсів. Банки та фінансові установи багатьох країн, зокрема України, Австралії, Індії та Німеччини, зіткнулися з проблемами в роботі. Це ж стосувалося і роботи ЗМІ. Наприклад, один із найбільших британських телеканалів Sky News не міг вести пряму трансляцію через технічні проблеми. Те ж саме сталося із дитячим телеканалом від BBC. Також постраждали Лондонська фондова біржа та Макдональдс. У Новій Зеландії та Південній Африці були проблеми у роботі провідних банків. У Британії перестала працювати система запису до лікарів, що призвело до перебоїв у роботі лікарень. У деяких британських лікарнях лікарі відклали будь-які нескладні операції. Це ж стосувалося і роботи критичної інфраструктури. Зокрема, у Копенгагені перестала працювати система автоматичних сповіщень про пожежі. Директор компанії CrowdStrike заявив, що збій стався через проблему в одному з оновлень для Windows. При цьому комп'ютери під керуванням Mac і Linux не постраждали. Це не інцидент із безпекою чи кібератака. Проблему виявлено та вирішено, заявив він. Того ж дня Microsoft підтвердила, що проблему вирішено, але не все так просто. Продуктами компанії CrowdStrike користуються найбільші компанії світу у сфері фінансів, медицини та технологій, а також більш ніж половина компаній зі списку Fortune 500. Fortune 500 – це щорічний рейтинг 500 найбільших корпорацій США за сукупним доходом. Тому цей збій обійшовся глобальній економіці у десятки мільярдів доларів. Протягом кількох годин акції компанії CrowdStrike впали на 15%. За компанією на піввідсотка здешевшала і Microsoft. Якщо перерахувати це падіння у долари, то вийде, що за кілька годин Microsoft втратила понад 13 мільярдів доларів. За неповну добу загальні втрати на американському ринку сягнули 100 мільярдів доларів. У Європі 50 і ще 30 мільярдів втратили азійські компанії. В Україні від збою постраждали оператор Vodafone, мобільний застосунок Sensebank, Нова Пошта і деякі інші компанії. Австралійський експерт із кібербезпеки Трой Хант заявив, що це може бути найбільшим програмним збоєм за всю історію людства. Sky News опублікували карту, складену компанією із моніторингу роботи інтернету Thousand Eyes. На ній видно масштаб проблеми, яка торкнулася Європи, США, Австралії та інших регіонів. Інцидент показав, наскільки вразливою є інфраструктура, що залежить від високих технологій, особливо тих, що покладаються на одного постачальника програм. Якщо ми будемо говорити про причини та прогнози того, що сталося з CrowdStrike, то нам слід перш за все звернутися до відомого трикутника люди, технології, процеси.
Очевидно, що виникли проблеми з технологіями, а відповідно в CrowdStrike були проблеми з бізнес-процесами, а за всім цим стояли люди. Тобто, кінець кінцем, усі сучасні технології залежать від людей, які вони є наразі, які можуть втомлюватися, які можуть бути незадоволеним своєю роботою, які можуть помилятися відповідно. Тому до блискучого світу штучного інтелекту, який працює 24 години на день, на добу бездоганно, нам ще усім дуже далеко. Один невеликий баг в оновленні став причиною глобального збою і вплинув на мільярди людей по всьому світу. Тому завжди краще мати резервну систему на випадок подібних ситуацій, наприклад, ноутбук із Linux або MacOS. І ніколи не недооцінюйте важливість кібербезпеки. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових відео і нових тем. Побачимось!